неодноразово ви підкреслили, що волонтери, вони за це не отримують. Це волонтери-реагувальники. Вони не отримують жодної заробітної плати ми за це. Ми маємо статус неприбуткової організації, це громадська організація, це добровільне об'єднання, у нас немає зарплат. Ми отримали 252 повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди. І на 154, якщо я не помиляюсь, ми відреагували. Тобто ми виїхали на 154 події. Це, знову ж таки, люди, які без медичної освіти. І жодна, скажімо, ця подія, на яку ми виїхали, вона не мала якихось чи негативних наслідків, чи негативних відгуків, чи негативних якоїсь діяльності. Тому що кожен виїзд фактично ми розбираємо, він підзвітний для нас самих. Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Вітаю, сьогодні у нас усяк Денис Єфімов, керівник та засновник громадської організації «Мотодопомога Львівщини» та лікар-травматолог лікарні першої швидкої допомоги. Доброго дня. Поговоримо взагалі, що таке мотодопомога. Формація міністерів мотодопомога – це є громадська організація небайдужих людей на мотоциклах і без них, які готові допомагати іншим людям при настанні дорожньо-транспортної пригоди. Тобто ті люди, які потрапляють, вони потребують, окрім домедичної допомоги, ще й психологічну підтримку, і технічну, і юридичну. І наші волонтери об'єдналися заради того, щоб допомагати таким людям в таких ситуаціях. Як виникла взагалі така ідея створити таку мотодопомогу? Ми не є, скажімо, унікальними в даній такій сфері, тому що є всесвітній досвід існування подібних організацій. Вони існують що в форматі громадських об'єднань, що в форматі частина екстреної медичної допомоги. Тобто в штаті екстреної допомоги є або лікарі, або парамедики, або люди з медичною підготовкою, які на мотоциклах виїжджають на будь-який інцидент. Одна із таких, скажімо, показових організацій, яка зараз існує, це в Ізраїлі, яка налічує близько 1500 волонтерів на скутерах, мотоциклах. І в них середній час, скажімо, прибуття на подібні інциденти – 3 хвилини. Але вони виїжджають абсолютно на всі події. Тобто і травмовані, і не травмовані. Також в більшості європейських країн є подібні організації, що на волонтерських засадах, що на засадах, скажімо, державних. Лікар-травматолог. Лікарні швидкої допомоги. Так. Скільки треба надивитися, щоб потім сісти на мотоцикл і їздити, і щоденько всім допомагати? І взагалі, Я майже щоденно, коли приходжу на роботу, мені постійно акцентують на тому увагу, кажуть, що ти ж травматолог, ну як можна? Але насправді це не так здається, це більше стереотип. Тому що насправді травматизм на мотоциклах, він є набагато вищим, ніж травматизм на автомобілях чи взагалі будь-якого транспорту, якісь кримінальні травми. І тому, якщо людина має голову на плечах, якщо вона дотримується якихось елементарних правил особистої безпеки і правил дорожнього руху, то все буде гаразд. Ви і об'єднали навколо себе однодумців. Скільки вас людей налічується в громадській організації? Насправді однодумців багато. Однодумців, напевно, близько 50 людей, тому що немає такого чіткої цифри, скільки однодумців. Це і наші родини, це і люди, які дотичні до нашої організації, які готові підтримати фінансово, матеріально, юридично, технічно. Це і... Тобто таких людей, які розділяють нашу діяльність, дуже багато. А в штаті самої організації, конкретно волонтерів-реагувальників навчених, 27. 27. Цього вистачає. Скажіть, давайте от почнемо, напевно, з того, як відбувається оцей виклик, звідки хто їде, як там виїжджає на патрулювання, оскільки є ж основна робота, правильно? Так, звісно, в кожного є своя родина, в кожного є своє основне місце роботи, основна якась діяльність, основа якісь. А мотодопомога здебільшого, от коли людина приходить і каже, я би хотів з вами попробувати попрацювати разом. Це не означає, що людина прийшла і відразу виїжджає там на дорожньо-транспортну пригоду. У нас є вже фактично готова програма підготовки таких кандидатів, таких людей, які готові до нас у наших лав. І ця підготовка включає що юридичне навчання, що домедична підготовка, робота з оснащенням, забезпеченням, це спілкування з диспетчерами, спілкування між собою, контраварійне керування мотоциклом, це і радіозв'язок, це і психологічні групи підтримки. Тобто, коли людина. Середній час підготовки волонтера 6 місяців. Це вже наш досвід. 6 місяців.
Тобто від моменту, як людина виявила бажання до нас доєднатися, він працює, як правило, в парі з більш досвідченим волонтером. І проходить ці всі навчання, і коли він вже сам розуміє, що він готовий виїхати, він починає знову ж таки виїжджати в парі з кимось, виїжджає на супроводи спортивних заходів. Коли ми бачимо під час навчання, що він вже готовий надавати допомогу, скажімо, його досвід вже дозволяє, тоді таких ми, скажімо, випускаємо, вже дозволяємо виїжджати. Окей, 6 місяців ми пройшли навчання, ці всі курси, які ви перерахували. Згодом, як зараз, тобто ви отримуєте виклик від спецслужб, ви маєте доступ до їхньої бази, правильно я розумію? Минулого року було об'єднано, так, щоб по-простому сказати, оцифровано диспетчерську службу, і всі диспетчерська служба – це як єдина. І вона в цифровому варіанті має можливість, ми підключилися через Telegram-бот. Ми його адаптували таким чином, що всі оці повідомлення по фільтру про ДТП з потерпілими в місті Львові, ми отримуємо їх інформацію, там час, місце, адреса і загальний опис стану або загальний опис самої ситуації, яка відбулася. І ми маємо можливість, кожен волонтер, ми всі працюємо в різних районах міста, в різний там маємо вільний час, і волонтер, який знаходиться найближче і має можливість найоперативніше відреагувати, він, припустимо, натискає «виїхав». І ми всі бачимо, що хто виїхав, конкретно куди виїхав, і він оцінює вже безпосередньо стан там. Також у нас є окрема служба в нашій організації – це оператори, це які на звичайному мобільному телефоні при потребі або дзвонять люди на цю гарячу лінію нашу, або наші оператори контактують з тими волонтерами-реагувальниками, які на місці події, і вже координують їх на місці. Добре, ви, окей, ви берете те, що ближче. 27 людей, так? Ви працюєте в певний період часу, чи тут я комусь гіпс складаю, і тут оп, дзвіночок, все, гіпс постав, можу виїхати. Чи все ж таки чи це поза робочий час? Це не пов'язано. Це фактично так і буває. Якщо я там не якщо говорити про мене конкретно, якщо в мене руки не в гіпсі, знову ж таки, моя адміністрація, моє керівництво відноситься до мене лояльно. Тобто вони зрозуміють, якщо я кричу, що там я виїхав, схопив шолом і побіг, вони знають, що я поїхав не каву пити, а поїхав кудись на дорожньо-транспортну пригоду. Так само більшість наших людей, які в організації є. Кожен розуміє, що людина дотична до такої організації, що вона, можливо, оце її швидке прибуття, можливо, дозволить врятувати комусь життя. І тому мені здається, що це правильно, якщо відноситись. І знову ж таки, це досвід європейських країн. В європейських країнах це як норма. Тобто людина може працювати, конкретна прив'язка до годин, але якщо він вискочив на ДТП, або на якусь подію, або на якийсь інцидент, знову ж таки, керівництво до того відноситься абсолютно нормально і розділяє. Ці 27 людей, хто вони за освітою? Це абсолютно різні люди. По статі, віку, професійній діяльності, своїм хобі. Але їх всіх об'єднує іменно бажання допомогти. Вони абсолютно різні професії. Це і фінансисти, і айтішники, і архітектори, і кого у нас тільки немає. Але всі вони, знову ж таки, це тяжко вже, напевно, за період існування вже тяжко називати нас якоюсь там організацією. Це більше вже як родина. Тобто люди переживають ці всі емоції разом з потерпілими. Вони, якщо все ж таки прибувають швидше і вдається врятувати когось, навіть хоча б емоційно підтримати, психологічно, вони відчувають шалений прилив сили, емоцій. І оце бажання таке допомагати іншим, воно не зрівняє ні з чим абсолютно. Бачите, я думаю, що в організації медики, оскільки ви травматолог, і тут зрозуміло, чому ви виїжджаєте на виклики і яку допомогу ви можете надати. А знову ж таки, два інші з організації, тобто те, що вони отримали на навчанні, правильно я розумію? Знову ж таки, це не обов'язково. У світі взагалі є, ми звикли, там от є лікар, є фельдшер, там чули про парамедиків, але насправді у світі є ще така ланка, як реагувальники, респондери. Тобто це люди без медичної освіти, які пройшли спеціалізовану підготовку, якраз діяльність роботи от в таких ситуаціях. Це і терористичні акти, якісь масові випадки, це і дорожньо-транспортні пригоди. У нас в законодавстві це прописано, це, по суті, люди, які не мають медичної освіти, але по своїй роботі зобов'язані надавати домедичну допомогу. Це бортпровідники, це провізори, це люди, які працюють в місцях скупчення людей. Вони зобов'язані це робити. І так само, знову ж таки, ми як керманичі транспортних засобів, ми зобов'язані надавати допомогу. Просто оці навички, які ми вивчаємо і навчаємо людей без медичної освіти, вони
трошки розширені, але там немає нічого складного і надзвичайного. Це, знову ж таки, всесвітній досвід і всесвітні організації – це реагувальники, які люди без медичної освіти, але з базовою підготовкою спеціально. Багато, ми вже говорили про те, що 27 людей, багато людей пішло, багато людей приходять і не доходять до завершення навчання. Таких випадків, щоб конкретно від нас ішли люди, тобто прийшли, побули і пішли, таких не було. Це якщо прийшов, вже значить до кінця. Так, вони не здаються, навіть якби вони хотіли піти, вони не можуть опустити рук, тому що вони розуміють, яка це відповідальність. Приходять, але знову ж таки, були моменти навіть не то, щоб там йшли від нас, а от люди приходять, виїхали десь на дорожньо-транспортну пригоду, були на наших навчаннях, були на наших, скажімо, таких неформальних зборах, були. І потім якийсь момент людина каже, ви знаєте, я, напевно, не зможу виїжджати на дорожньо-транспортні пригоди, я подивився на навчаннях на штучну кров, я подивився на... Тому що наші навчання максимально наближені до реальних, тобто ми з штучною кров'ю відтворюємо ситуації, які вже були або можуть відбутись. І людина каже, я буду вам допомагати, до прикладу, буду оператором, буду писати для вас пости на Фейсбуці, буду допомагати складати спорядження, там ще щось, але я виїжджати не буду, мені страшно, я не можу перейти оцей поріг. Приходять, скажімо, якусь конкретну цифру, скільки до нас приходить людей. Ну, зараз, наприклад, на сьогоднішній день є троє людей, які бажають до нас вступити. Це от за період цього сезону, які будуть проходити оці всі навчання, будуть готуватися. Вони вже активно виїжджають. У нас супровід спортивних заходів, тому що ми не тільки виїжджаємо на ДТП, а нас активно долучають на всі, до всіх велопробігів. Ми тісно співпрацюємо з велоклубом львівським і з міською радою. Нас запрошують на ті всі заходи як супровід. От тут ще також цікаво про ваш штаб. Тобто, правильно, це ж мають бути юристи в разі чогось. Це оператори, це самі реагувальники. І тут мають бути ще, не знаю, механіки, які там ремонтують, чи ще люди, СММщики, піарники, не знаю. Так. І ми насправді до того прийшли. Ідея громадської організації не було як такої, що от ми там маємо створити якийсь підрозділ, там ще щось. Але ми самі до того прийшли, що це мало відбутись. І ми розділили, не то, щоб розділилися, а кожен, в чому він більше розбирається, чим би він більше хотів займатись, то воно, по суті, так і розділилось. Хтось більше виїжджає на дорожньо-транспортні пригоди, вони більше акцентуються на навчаннях. Вони більше акцентуються на якійсь там контраварійному керуванні, як діяти в тій чи інакшій ситуації. Є у нас інформаційний відділ, який займається суто, скажімо, це СММ, підготовка банерів, фотографій, це все. Тобто я навіть туди, скажімо, не лізу в ту ділянку роботи. Також є окремий там підрозділ, який займається, частина нашої організації, яка займається там забезпеченням, матеріально-технічною базою, яка зберігається на офісі, комплектація тих аптечок, комплектація для навчальних матеріалів і так далі. Тобто є таких декілька підрозділів, які самостійно вже створюються, і люди там приходять в організацію, кажуть, о, мені там подобається такий напрямок, я буду допомагати в організації тим-то і тим-то. Заговорили ви про навчання, мені тут стало дуже цікаво. Тобто штучна кров, тобто моделювання ситуацій, які дійсно можуть бути. До прикладу, проходить стандартне базове навчання, яке триває 8 годин. Це мінімум. Це одноденне 8-годинне навчання, яке включає в себе там, 90% часу, це практичні відпрацювання. Допомога, яку можуть дозволити надавати на домедичному етапі люди без медичної освіти, це зупинка кровотеч масивних, це серцево-легенева реанімація, це накладання шин на кінцівки, шийного комірця і підтримка оцієї базових життєвих показників до приїзду екстрених служб. Тобто, по суті, невеликий там перелік діяльний іменно по навчанню. Але, знову ж таки, після того навчання підходить наш реагувальник, до прикладу, і каже, я був на такій-то, такій-то ситуації, була така-то, така-то дорожня транспортна пригода, і там було. І, до прикладу, він каже, там, кровотеча зі стегна, п'ятеро потерпілих, як мені діяти в такій ситуації, як мені провести сортування, як мені акцентувати на що саме увагу. І ми моделюємо, ми беремо 5 потерпілих, ми обмазуємо їх кров'ю штучною, ми робимо їм переломи, фактично, які ми це моделюємо. І фактично моделюємо ту ситуацію. І відпрацьовуємо її. Намагаємось ми максимально так відтворити навіть на емоційному рівні. І розбираємося, які можуть бути недоліки, яких помилок ми можемо пропуститися, яких не варто припускатися, критичних помилок. І от такого плану. А з штучною кров'ю, та це насправді, на жаль, ми не завжди такі фотографії можемо постити на соціальних мережах, але повірте, там під час навчання там по коліно тої крові.
Неодноразово ви підкреслюєте, що волонтери, вони за це не отримують. Це волонтери-реагувальники. Вони не отримують жодної заробітної плати ми за це. Ми маємо статус неприбуткової організації, це громадська організація, це добровільне об'єднання, у нас немає зарплат, ми існуємо за рахунок, ми самі вносимо кошти зараз за рахунок наших же членських внесків, тому що ми починали досить тяжко, ми починали взагалі, в нас нічого не було. Це в нас на сьогоднішній день, ми укомплектовані фактично на весь цей рік аптечками, жилетами, але нам бракує розхідних матеріалів, нам бракує, ми маємо офіс, де все утримується. Але в нас брак по паливу, в нас брак по розхідних матеріалах, в нас брак по навчальних матеріалах, тому що на навчання йде дуже багато. Ми не розглядаємо, ми не навчаємося це в теорії. Тобто, дивіться, це бинт, покрутили, в руках потримали. Ні. Ми будемо використовувати стільки тих бинтів, щоб людина досконало тим бинтом володіла. Тобто, і тому це досить затратно. Але бо цього року і підтримка міської ради, і підтримка Центру медицини катастрофи, і підтримка поліції, і підтримка небайдужих громадян, які допомагають нам придбати ці моменти. Єдине, що самий великий такий сегмент, який в нас досить на сьогоднішній день не перекритий, це по паливу. Тому що насправді волонтери за свій кошт заправляють мотоцикли, і деколи бувають ситуації, до 10 виїздів на день може один волонтер об'їздити. А це фактично різні райони міста можуть бути. Це і Франківський, і Шевченківський, і десь Окружна, і десь в центрі. І тому ми, напевно, в першу чергу я буду звертатись за допомогою підтримати паливо. Тому що, припустимо, в Києві є такий досвід подібної організації, вони мають досвід, що їх підтримують іменно паливом компанії, які можуть собі це дозволити. Ну так, я одразу подумав, бензин, це ж тільки треба заправляти. Зараз йдуть перемовини про те, що міська рада буде допомагати з коштами, правильно я розумію? Про що саме йдеться? Міська рада нас підтримує в реалізації проєкту «Перші на місці події», в якому ми зазначаємо іменно актуальність діяльності нашої організації в місті Лева, що ми готові приїжджати, ми не заміняємо швидку, ми не заміняємо поліцію, але ми готові на час, поки доїжджають екстрені служби, враховуючи специфіку нашого міста. Вузенькі вулички, бруківка, якісь моменти з заторами, ми маємо можливість прибути швидше. І ми доказуємо, доводимо. І от діяльність нашої організації минулого року це проявило, як на мене, досить показово. Ми отримали 252 повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди. І на 154, якщо я не помиляюсь, ми відреагували. Тобто ми виїхали на 154 події. Це, знову ж таки, люди, які без медичної освіти. І жодна, скажімо, ця подія, на яку ми виїхали, вона не мала якихось чи негативних наслідків, чи негативних відгуків, чи негативних якоїсь діяльності. Тому що кожен виїзд фактично ми розбираємо, він підзвітний для нас самих. І ми приділяємо того. І у тих 154 виїзди вони були достатньо ефективними. І ми маємо показник по статистиці 6-8 хвилин і по місту Львову. Ви передали моє питання зі швидкістю. Середній час, але знову ж таки, це дуже нас замало ще для Львова. Тому 27 для Львова це мало. Це замало, тому що, наприклад, до прикладу, якщо я зараз вільний і отримую зараз повідомлення про ДТП, до прикладу, на вулиці Городоцькій, то сенсу мені зриватися туди немає, тому що навіть на мотоциклі я буду туди добиратись хвилин 15. За той час екстрені служби вже там будуть однозначно. Тому якби в той момент там в районі Городоцькій, ну там є зараз наші люди, але вони всюди. Але знову ж таки, 27 це замало. Як от цікаво мені також історії про те, що ви швидше там приїхали, чи можливо навпаки, десь там відлуння тих людей, подяки, яких ви допомогли врятувати, чи ще щось таке. Є таке взагалі? Якісь історії прикольні? Щоб не мати прив'язки до якихось прізвищ чи конкретних ситуацій, але ми маємо досвід, до прикладу, довести від початку і до кінця. От, до прикладу, потерпілий на мотоциклі попадає, людина на мотоциклі попадає в дорожньо-транспортну пригоду. І ми виїхали на місце події, ми, поки його доставили до лікарні, ми займалися його мотоциклом, працювали зі слідчими, працювали зі штрафмайданчиками. Потім я його особисто оперував, того потерпілого. Потім він був виписаний, він пройшов реабілітацію. І коли вже зміг працювати, їздити самостійно на мотоциклі, я вважаю це такий успіх. Тобто ми провели від перших хвилин і до завершення, коли він знов сів на мотоцикл.
І от таких ситуацій в нас є достатньо. Тобто, коли ми проводимо оцей весь шлях допомоги, не просто приїхали і допомогли, а навколо нас ці небайдужі громадяни, про яких ми говорили з вами, це і евакуатори, і СТО, тобто станції техобслуговування мотоциклів. Це і юридичні компанії, які допомагають нам юридичною підтримкою. І ці всі люди, і психологічна допомога, і лікарня швидкої допомоги дуже підтримує цей проєкт. І тому є можливість перекрити, по суті, всі ланки і людині допомогти от саме з перших хвилин і провести цю допомогу до кінця, до завершення, до одужання і фізичного, і психологічного. Зараз ви шукаєте волонтерів? Ви постійно шукаєте волонтерів? Ну, знову ж таки, слово «волонтер», напевно, воно не завжди тут підходить, тому що це дещо більше волонтер. Це ті самі волонтери, але більш дисципліновані, більш які мають певну відповідальність. І в нашій організації не вийде прийняти людину так, покликав і прийшли. Тут, знову ж таки, з нами вивчають. Ми завжди готові, у нас є навіть HR, спеціальна служба, яка займається прийомом кандидатів, яка спілкується, роз'яснює, як це все відбувається в нас. Тобто первинно так обробляє тих людей, які до нас хочуть прийти. Але ми завжди відкриті, ми завжди готові розказати про себе, ми завжди готові роз'яснити. Тобто не треба стидатися, треба підходити, спілкуватися. Є телефони, ми є в мережах, ми відкриті до спілкування, ми готові долучати всіх небайдужих, які хотіли би допомагати іншим. Перед програмою ми говорили про проекти. На час карантину вони їх майже не було, але до карантину і, можливо, зараз, коли ми в зеленій зоні. На жаль, так. Карантинні заходи нас обмежили в проведенні масових заходів, але ми активно якраз почали розвивати подібні акції. Одна з акцій – це була акція «Мотосейф», по суті, це авторська така нашої організації. Акція, яка включала в себе, знову ж таки, на площадці ми мали досвід проведення і в Стрийському парку, і на території кінотеатру «Сокіл» колишнього. Ми збирали, знову ж таки, всіх бажаючих. Там ми демонстрували дорожньо-транспортні пригоди за участі мотоциклістів у вигляді фотографій. Ми показували шоломи розбиті мотоцикли. Ми залучали патрульну поліцію, яка так само давала свою статистику, роз'яснювала якісь моменти безпечної їзди і безпечного пересування. Ми рекламну продукцію, якісь сувеніри, якісь розіграші проводили, і людям було цікаво. Ми побачили, тому що там, скажімо, другий мотосейф, у нас був більше 100 людей прийшло до нас, і для нас це досить такий хороший показник. І друга акція така, вона, скажімо, не то щоб сумнівна, але я особисто знаю і впевнений, що така акція має бути, тому що не всі нас підтримали в тому. Ми оголосили про таку акцію «Безшоломник», і ми проводили таку профілактичну роботу з здебільшого водіями двоколісних засобів, здебільшого скутерів, які пересуваються без шоломів. Ця акція мала таке відлуння 50 на 50. Частина людей нас підтримала, частина людей нас звинуватила. Ну, не то, щоб звинуватила, що ми не маємо права, ми не поліція, і ми не можемо такого робити. Але для мене саме мотиваційно, що це чиясь дитина, це раз. По-друге, що те, що я бачу безпосередньо в лікарні і маю можливість донести це до людей, що це насправді досить небезпечно. І самий елементарний захист, самий простий, це є шолом, без якого фактично немає сенсу навіть на велосипед сідати. Не говорячи вже про більш такі, скажімо, масивніші той самий скутер чи мотоцикл. Але я знаю, ця профілактична робота і ця діяльність спільно з патрульною поліцією, вона розширила кордони нашої діяльності. Тому що навіть коли я вже закінчив роботу в лікарні, закінчив патрулювання в форматі мотодопомоги, я знімаю там жилет і хочеться просто прокатитись на мотоциклі, і бачу скутериста без шолома, я фактично завжди зупиняю його, ну, мається на увазі рукою, не фізично, без жодних фізичних контактів, і намагаюся пояснити, що це неправильно. Більшість слухає. Більшість навіть прислуховується. Тому ми будемо цю акцію, знову ж таки, скоріш за все, цього року, знову ж таки, відновлювати. І як тільки карантинні заходи будуть зняти повністю, ми будемо відновлювати заходи по типу «Мотосейф». Що, я дякую вам. Сьогодні на гостях був Денис Єфімов, керівник ГО «Мотодопомога Львівщини» та лікар-травматолог лікарні швидкої допомоги. Дякую вам. Дякую. Бажаю поменше викликів вам. Дякую.
Привіт! Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав вподобайку. Якщо ні, постав дизлайк. І я чекаю на твій коментар після побаченого. Також підпишись на наш канал та наші соціальні мережі. І постав дзвіночок, аби точно не пропустити нових відео.